Сьогодні дивимось фільм «Чому я живий» одеської кіностудії. Він є дуже актуальним наразі, хоча це стрічка про події, які відбувались понад 70 років тому. Фільм про окупацію Маріуполя. Ми давно вже мріємо відновлювати нашу активність, запрошувати гостей і частіше бачитись з миколаївцями на восьмому причалі. Тому, власне, це наше внутрішнє рішення – запрошувати гостей на перегляд фільмів. І наступні місяці до закінчення теплого періоду ми плануємо показувати open-air українські фільми. Це прекрасно, дуже радий, що цей захід відбувся і в подальшому буде відбуватися. Будемо приходити. Ось моя жінка прийшла разом зі своєю сестрою, яка до нас приїхала. Тобто відвідують не тільки містяни, але й ще гості міста. І це прекрасно відпочити, розслабитись з людьми. І ми бачимо, що місто також оживає, і це все дуже добре.